Нав'язливої реклами в івано-франківських маршрутках поменшає. Точніше, для неї відведуть окреме місце. За таку новацію взялися в управлінні транспорту та зв'язку. Кажуть, барвисті оголошення аж ніяк не повинні затуляти вікна в автобусі, заважаючи пасажирам. Адже таке заборонено законодавством. Тож невдовзі їх упорядкують. Втім, не одразу, а після того, як у перевізників закінчаться угоди із замовниками. Відтак рекламу розміщуватимуть на відповідних панелях понад вікнами. Рекламні панелі, які висять не над вікном, пасажирам воно не заважає, не заважає оглядовості. Взагалі реклама не виглядає такою нав'язливою, кострубатою, тому що, на жаль, деяке таке явище в нас було присутнє протягом всіх цих років, що там, грубо кажучи, пасажир їде, йому було навіть часто не видно, де він знаходиться, проїжджає яку вулицю, яку зупинку. Розібравшись із рекламою у салонах, візьмуться і за впорядкування зовнішнього вигляду автобусів. Мешканцям міста така ідея до вподоби. Кажуть, вікна маршруток – це не місце для вивісок. Нехай на стороні, от на металі, нехай собі роблять рекламу, а стекла для чого заклеювати? Хай собі шофери лобові стекла заклеїть. Цього, звичайно, не потрібно. Треба, щоб бачити, як людина виходить, де виходить, побачити місто, щоб було якось комфортно людям, а не заклеїти вікна, щоб нічого не видно було. Я не можу сказати, що мене дратувало. Навіть я інколи мав із цього якусь інформацію, але я думаю, що це діло потрібно порядкувати. Нині рекламні панелі вже розташовані у транспорті на 23-му маршруті. А орієнтовно до кінця року вони мають з'явитися в усіх міських автобусах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.